9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. 7 ворожих обстрілів зафіксовано на сході країни минулої доби. Окупанти вели вогонь із гранатометів та кулеметів. Найгарячіше було поблизу Новотошківського на Луганщині. Окрім гранатометів, найманці застосували БМП. Сьогодні ворог вів вогонь з великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї поблизу Старого Айдару, також на Луганщині. За даними розвідки, минулої доби знищено 2 бойовиків, ще 2 поранено. Президент Франції Еммануель Макрон і канцлер Німеччини Ангела Меркель засудили влаштовані на окупованій частині Донбасу псевдовибори. Лідери ЄС виступили із спільною заявою після зустрічі у Парижі напередодні. Макрон і Меркель наголосили, незаконні вибори суперечать Мінським домовленостям і декларації глав держав Нормандської четвірки, серед яких і Росія. Проведення фейкових виборів засудили і в НАТО. В альянсі вкотре наголосили, що підтримують суверенітет і територіальну цілість України. Закликали Росію вивести свої війська з окупованих районів та припинити всіляку підтримку проросійських бойовиків. З критичною заявою також виступив спецпредставник Держдепу США із питань України Курт Волкер. Так званим республікам немає місця в Мінських угодах. Вони є нелегітимними органами, які існують за військової підтримки Росії, зазначив дипломат. Україна і США відновлюють комісію стратегічного партнерства. 16 листопада у Вашингтоні відбудеться засідання на рівні очільників міністерств закордонних справ. За словами Петра Порошенка, про це домовилися під час короткої зустрічі із Дональдом Трампом на урочистостях з нагоди 100-річчя від закінчення Першої світової війни в Парижі. Президент зазначив, що комісія була заснована майже 10 років тому і нині настав час поновити її роботу як символ того, що партнерство України і США справді має стратегічний характер. 75 військових, зокрема 20 генералів Збройних сил України, покарали за вибухи, що сталися на складах боєприпасів за останні 3 роки. Про це заявив міністр оборони Степан Полторак. І зазначив, що після звільнення розслідувань вакантні посади обіймати ніхто не поспішає. Адже забезпечити надійну охорону з арсеналу можливо лише за умови достатнього фінансування. Наразі ж не вистачає ані грошей, ані кадрів. У Черкасах власники маршруток оголосили безстроковий страйк. Вимагають підвищити вартість проїзду з 4 до 5 гривень. Комунальний транспорт ледве впорується з перевезеннями. На зупинках люди чекають тролейбусів по 30-40 хвилин. Станіслав Кухарчук продовжить. Ця неділя стала для Юрія найспекотнішою за останні місяці. Через відсутність на рейсах маршруток тролейбуси працюють без відпочинку. 3 остановки до Пастерівки вже повні. Отуда до Путейка теж вже повний, на Заводській вже нема куди брати. І всі хочуть їх. Багато остається. Що зробиш? На зупинках утворилися довжелезні черги. Одночасно всі 9 міських перевізників відмовилися випускати автобуси на маршрути. Вони вимагають від влади збільшити вартість проїзду з 4 гривень до 5. Ще у лютому підприємці самовільно на 2 години залишили містян без маршруток. Але безрезультатно для себе. Щодин чи 2 тільки працюють. Ну, тобто там маршрутки ходять за розкладом, маршрутки мають оголошення зупинок. Мають якісний рухомий склад, все інше, це так, ну, на них небезпечно їздити по великому рахунку. Цього разу перевізники вирішили йти до кінця. Страйк маршруток триватиме до підвищення вартості проїзду. Мінус 180 автобусів для міста, середній пасажирів міський 150 чоловік, які зранку їдять всі забиті. Це реально колапс. Жоден із підприємців спілкуватися з журналістами чомусь не виявив бажання. Вимоги страйкарів нам, як міг, пояснив охоронець одного з гаражів. Ви подивіться, 32 гривні вже літр солярки. Так. А запчасті? Якась шестерня в коробку. 1000 менше не буде. У мерії пояснюють, усі перевізники мають пройти конкурсний відбір і підписати типовий договір із мерією на якісне надання послуг. Адже у більшості власників маршруток вже сплив термін попередніх угод, а вони вимагають підвищення тарифу. На сьогоднішній день воно вийшло так, що конкурсу немає. Ми достукаємося, давайте закінчимо все-таки цю процедуру з конкурсом і тоді будемо вже підвищувати тариф, тому що дійсно ви зараз не даєте ні якості, але ми не даємо якості, тому що немає тарифу.
Іти на поступки перевізника мерія поки що не збирається. Питання підвищення тарифів чиновники мають намір розглянути на виконкомі у вівторок. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, телеканал «Інтер», Черкаси. Опалювальний сезон щойно розпочався, а жителі Львівщини вже знищили понад сотню дерев у гірських районах. Чи справді ліс спускають на дрова, а не банально розпродують, з'ясовувала наш кореспондент Галина Якушко. У селі Дністрик Старосамбірського району зрубали понад 200 дерев. Це сосни, ялини, буки. Порушення зафіксували працівники екоінспекції. Кажуть, дерева були абсолютно здоровими і могли рости ще не один десяток років. Отоплювальний сезон почався, і жоден населений пункт там не газифікований. Тобто левова доля – це наслідки безвідповідальних людей, які таким чином вирішили обігріти свої домівки. Ділянка належить комунальному підприємству. Керівництво рапортує, лісника, який допустив знищення здорових дерев, вже звільнили. А от знайти управи на жителів гірських сіл, кажуть, не можуть, бо ті живуть лише за рахунок деревини. Нині в районі понад 200 полурам, легальну деревину закуповують лише 10. Коли працює 200 лісопильних об'єктів, вечором одні на конях, одні на тракторах виїжджають до лісу, заготовляють деревину. Тобто крадуть. Ця деревина переробляється і вивозиться десь за межі району на продаж. Не можете охороняти? Йдіть у відставку, пропонують старосамбірські активісти. Лісівникам не вірять, мовляв, ті самі дають добро на вирубування дерев місцевим жителям і мають від цього зиск. Для того, щоб отримувати якийсь прибуток з того, на що не можна видати документ, вони забирають лісника. Дають посил місцевим жителям. Ми знайшли 20 погрузок, площадок для погрузки лісу. Місцеві жителі – це від безвиході стягують, продають на пилорами місцеві, і тоді вже можна сміло піти з пилорами і позбирати гроші. Це може зробити хтось з їхніх смотрящих. Утім, розбиратися в цій історії будуть уже правоохоронці. Екологи підраховують суму збитків за спилені дерева, а потім передадуть справу в поліцію. Галина Якушко, Юрій Голубінка, телеканал «Інтер», Львівська область. Всеукраїнській федерації рукопашного бою 25 років. Тисячі спортсменів, сотні майстрів спорту України та міжнародного класу. Першість у чемпіонатах усіх рівнів. Ювілей федерації відзначили із чималими здобутками. Із цьогорічного чемпіонату світу наші спортсмени повернулися переможцями. Анастасія Старовойт розкаже більше. Половину свого життя Олег присвятив рукопашному бою. Каже, все починалося як реабілітація після травми, а згодом переросло в серйозне заняття. Це мене затягнуло, і от з 11 років я вже 10 років займаюся рукопашним боєм. Мені було 12 років, чемпіонат Києва я зайняв друге місце. Перший раз Україну я виграв в 14 років. І дитячий чемпіонат Європи перший раз я виграв в 15 років. З останніх змагань у Нідерландах Олег Олійник повернувся срібним призером чемпіонату світу з рукопашного бою. Першість для України на міжнародних змаганнях виборов і Артем Дерев'янко. Спортсмен мріяв про цю перемогу вже 14 років. Я привіз дві золоті медалі для нашої країни. Одна золота медаль – це за перемогу в командних поєдинках, де кожна країна виставляє 7 спортсменів у кожну вагову категорію. А інша – за особистий залік, де всі спортсмени моєї вагової категорії змагаються між собою. Результати наших спортсменів – найкращий подарунок до ювілею, кажуть у Федерації рукопашного бою. Коли на чемпіонатах Європи і світу ми знаходимося за границею, і наші діти стають чемпіонами і грають гімн України, поє вся команда. Це дуже трогательно. На нас смотрят, і к нам підходять і німці, і бельгійці, і поють з нами. За 25 років створено цілу систему співпраці з правоохоронними органами та силовими відомствами. Сформовано національну збірну України з рукопашного бою. До її складу війшли професійні спортсмени. Які вже на протяженні багатьох років займають лідируючі позиції в світі. І в цьому році в Нідерландах в неофіційному командному зачеті збірна команда України зайняла перше місце серед 18 країн. Нагороди спортсменам вручив заступник міністра молоді та спорту Ярослав Войтович і директор відділу фізичної культури та неолімпійських видів спорту Матвій Бідний. Ми віддаємо данину шани і вдячність тим, хто невтомно працює, дбає про розвиток рукопашного бою. То своїм прикладом і здобутками уславимо ваш вид спорту. Цьогорічні чемпіони світу отримали ще й почесне звання майстрів спорту міжнародного класу. Їхню кількість у федерації прагнуть лише збільшувати, тож майбутніх чемпіонів шукатимуть у школах. Анастасія Старовойт, Богдан Саврудський, новини, телеканал «Інтер».
Загострення у секторі Гази. Внаслідок ізраїльської військової операції загинуло 7 палестинців. Серед них один командир терористичного угруповання «Хамас». Спочатку ізраїльська диверсійна група відкрила вогонь по автомобілю, де перебували бойовики «Хамасу». Опісля по сектору Гази завдали 40 авіаударів. За даними ізраїльських військових, під час рейду загинув також один офіцер Цахалу. Щонайменше 29 осіб загинули внаслідок лісових пожеж в американському штаті Каліфорнія. І ще понад 200 зникли безвісти. Пожежі на півночі штату не вщухають 5-й день поспіль. Їх уже назвали найбільш руйнівними за всю історію штату. Вогонь охопив майже 45 гектарів лісу. Зруйновано близько 6,5 тисяч будинків і ще 15 тисяч будівель під загрозою знищення. На місці працюють сотні пожежників, утім, поки що вдалося локалізувати полум'я лише на чверті території, охопленої ним. Ми вже евакуювали майже 150 тисяч осіб по всьому штату. З них чимало тих, хто через пожежу втратив усе, що мав. Є також певна кількість людей, які зникли безвісти. Ми тісно співпрацюємо з місцевою владою, щоб ідентифікувати їх. Ці пожежі – нова природна аномальність. І, на жаль, усі ці феномени – потеплішання, посуха – лише посилюватимуться. Ці аномальні явища триватимуть щонайменше наступні 10-15 років. Турецькі ЗМІ оприлюднили аудіозапис, на якому чути останні слова саудівського журналіста Джамаля Хашокджі. Чоловік вигукує, що задихається, і просить зняти з його голови пакет. За версією турецької сторони, Хашокджі задушили пластиковим пакетом, він помер за 7 хвилин. Потім тіло розчленували та вивезли за межі дипустанови. Нагадаю, Джамаль Хашокджі зник 2 жовтня після того, як зайшов до посольства Саудівської Аравії у Стамбулі. Північна та Південна Кореї почали знесення прикордонних постів. Раніше від лінії розмежування відвели військових і техніку. Такі кроки передбачає угода, яку минулого місяця уклали військові обох країн. Згідно з документом, на початковому етапі кожна зі сторін має демонтувати по 10 прикордонних постів у демілітаризованій зоні. Довгострокова мета – ліквідація всіх постів, яких наразі понад 200. Територія без дизелю. У Німеччині і далі запроваджують обмеження на рух дизельних автівок, які не відповідають сучасним екологічним нормам. Від наступного року заборона набуде чинності в Кельні і Бонні. Продовжить Тетяна Логунова. Рішення прийнято. Список німецьких міст, які зобов'язані ввести обмеження на рух старих дизельних автомобілів, став довшим. На 2 позиції – до Штутгарта, Ахіна, Берліна, Гамбурга, Франкфурта на Майні та Майнца – додалися Кельн і Бонн. Для дизельних машин закриють не всі вулиці Кельна та Бонна, а тільки так звані «зелені зони» і магістралі зі жвавим рухом. З квітня наступного року в'їзд туди заборонять автівкам стандарта Євро-4 і нижче. З вересня ще й Євро-5. Представники адміністративного суду, що ухвалив це рішення, пояснюють, іншого виходу не було. Суд дійшов висновку, що пропозиції місцевої влади з очищення повітря недостатні для того, аби досягти норми. А це 40 мікрограмів діоксиду азоту на кубічний метр. Цим вердиктом суд задовольнив позов німецьких екологів, які домагаються подібних заборон для всіх великих міст Німеччини. І додав клопоту місцевій владі, яка вже працює над апеляцією. Ми дуже раді за Кельн і Бонн та за мільйон жителів цих міст, які вже наступного року будуть дихати чистішим повітрям. Незалежно від можливого оскарження цього рішення, заборона на в'їзд дизельних автомобілів у певні частини міста призведе до серйозних обмежень для людей, які залежать від своїх автомобілів. Наше місто не повинно зупинитися. Шанси, що рішення адміністративного суду вдасться відмінити, мізерні. Тож у власників дизельних авто, які незабаром підпадуть під заборону, є 2 варіанти. Міняти автівку на екологічно чистішу або вимагати від автоконцернів модернізації програмного забезпечення. Тетяна Логунова, Геннадія Нікієнко, німецьке бюро телеканалу «Інтер». Учасник гурту «Aerosmith» потрапив до лікарні. Гітаристу та бек-вокалісту Джо Перрі стало зле під час виступу у Нью-Йорку. 68-річний музикант втратив свідомість, коли повертався до гримерки. Лікарі, що приїхали на виклик, намагалися привести його до тями протягом 40 хвилин. Але, зрештою, його винесли на ношах. За даними ЗМІ, у музиканта виникли проблеми з диханням через застій у легенях.
Марафон дружби та миру Ефіопія та Еритрея уперше провели спільний спортивний захід. Він об'єднав дві країни, що колись запекло ворогували. Із 1998 до 2000 року жорстока війна забрала життя 80 тисяч громадян обох країн, розділила багато родин. У липні керівництво держав домовилося відкрити кордони. І 10-кілометровий забіг став справжнім спортивним святом для жителів. Я такий щасливий, що нарешті відкрили кордони. Мій брат повернувся в Ефіопію через 20 років, і ми познайомилися. Місця в кіно відмежовані ширмою, кабінки для індивідуального співу в караоке і закриті місця у кафе. У Японії набирає популярності сервіс, що дозволяє клієнтам втекти від щоденної метушні і побути на самоті. Що змушує молодь усамітнюватися, розповість Ольга Жидецька. Чи не щотижня 33-річний продавець одягу Масакі Кітатуга орендує крихітну комірку. Тут дзеркало, столик і стійка з мікрофоном. Півтори години чоловік відривається на повну, співає для себе в цілковитій самотності. Тут я можу керувати своїм часом у просторі, який належить тільки мені, і ніхто мене не потурбує. Я концентруюся лише на співі. І таких, як Масакі, дуже багато. Оренда комірок для індивідуального караоке похвилинно розписана на кілька днів уперед. Тренд усамітнення або місцевою мовою хітарисама останнім часом надто поширений у Японії. Зростає її інфраструктура для таких клієнтів. Кінотеатри пропонують відокремлені ширмою місця для перегляду фільмів, турагенці розробляють маршрути індивідуальних подорожей у безлюдні закутні, магазини – окремі каси, а кафе принаджують втомлених натовпом відвідувачів спокійно поїсти за відгородженими столиками. Років з 20 я полюбила усамітнюватися, бо так я можу розслабитися, не звертати уваги на інших. Шаленний ритм життя, необхідність постійно бути на зв'язку, неможливість викроїти бодай хвилину особисто для себе надто втомлюють нервову систему, кажуть психологи. Попит на можливість усамітнення народжує пропозицію, відповідають маркетологи. Такі послуги дедалі затребуваніші, особливо в нашу епоху соціальних мереж та смартфонів, які дозволяють бути на зв'язку, де б ви не були. Багато людей бажає хоч іноді відпочивати від необхідності, негайно відповідати та спілкуватися. Перевтома від надмірного спілкування, вочевидь, позначається і на демографії японців. Згідно з офіційною статистикою, понад третина жителів країни мешкають самі. І що далі кількість людей, що мають повноцінні сім'ї з дітьми, неухильно зменшується. Ольга Жидецька, новини, телеканал Інтер. Гриб вартістю 85 тисяч євро. Саме за стільки в Італії продали білий трюфель за важкі 850 грамів. Торги відбулися на трюфельному ярмарку у місті Альба. Він традиційно триває з вересня до січня, ось уже 88 років поспіль. Знавці трюфельної справи кажуть, цьогоріч гриби добряче вродили, тож і ціни дещо знизилися. Торік вони сягали 700 євро за грам делікатесу. Як розвиватимуться події, дивіться вже у випуску опівдні. Ну, а в мене поки що все. Гарного вам дня і до зустрічі завтра зранку.